вітаю цих ролей, бачите. Перш за все хотілося подякувати за запрошення, оскільки чомусь так складається, що зачастую вирішуються круглі столи, збираються, вирішуються питання Макухівського сміттєзвалища, а чомусь представників Ковалівської громади чомусь забувають покликати сюди. То дякую, що запросили сьогодні щодо перспективного плану. На сьогоднішній день Ковалівська громада згідно останнього перспективного плану знаходиться разом з містом Полтава. Громада Ковалівська дуже вкрай стурбовані, оскільки при всій повазі, але ми не місто, оскільки в нас населення 5200, оскільки в нас на сьогоднішній день 11 населених пунктів, оскільки в нас на сьогоднішній день більше 2000 гектарів ріллі орної. То ми, ну, ні в якому разі ми не місто Полтава. Тут амбіції недоречні, ці можливі варіанти, як на мій погляд, це гарні варіанти із центром в Коломацькому. Ковалівська громада одобрює це з центром в Коломацькому, сюди доєднати Новосерівську об'єднану громаду, сюди доєднати Ковалівську, сюди доєднати Степнецьку сільську раду, і вийде чудова громада із населенням близько 15 тисяч із центром у Коломацькому.